Всім привіт, друзі! Знімаю для вас чергове відео про те, що якщо в біометричному паспорті була віза і ви по ній приїхали на роботу в Польщу, і вона у вас в найближчий термін закінчується, і ви не знаєте і задаєтеся таким питанням, чи можете ви залишитися по цьому біометричному паспорту без виїзду до України і відбути ще там до 90 днів, тобто ту кількість днів, яку дозволяє біометричний паспорт. І відповідь для вас, друзі, буде наступною. Що так, це можна зробити. Я це перевірив особисто, також мої друзі перевірили особисто по моїм рекомендаціям. І також наші підписники, які знають уже цей момент, можуть вам навіть в коментарях відповісти, що це дійсно можливо. Але якщо ви не вірите мені, нашим підписникам, то ви завжди можете зателефонувати в Страж Гранічну і самостійно запитатися про цей момент. Але я ще раз повторюю, якщо ви маєте біометричний паспорт і у ньому у вас була віза, і ви в'їхали по цій візі працювати до Польщі, то ви можете залишитися по біопаспорту без виїзду в Україну. Тому, друзі, якщо вам ця інформація пригодилася, прошу, будь ласка, зробити репост цього відео, щоб більша кількість людей дізналася про цю інформацію і не запитувала в невідомих людей, які не розбираються в законах. Також хотів би попросити вас, якщо ви недавно перетинали кордон, написати свою історію, як це все відбувалося. Або ж якщо ви зараз відбуваєте самоізоляцію, як вона у вас проходить? Чи привозять вам продукти роботодавці, чи піклуються про вас? Як ви перетинали кордон, їдучи в Україну? І взагалі будь-які історії, які стосуються працевлаштування на території Польщі. А наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.